Любовь – моя крепость. Любовь – моя крепость. Даже с тяжелым сердцем, даже с поломанной душой. Я відстоюю кохання, бо нам треба більше світла, щоб не було більше смерті, що летить за сколки. Любов – моя крепость, потому что она сильнее с дичима. Без живой мертвых, без власти сил, без бомб. Я відстою кохання із розбитою душею, коли серце моє плаче. Любов – моя крепость, щоб наші діти були невредимі, щоб наші друзі були захищені, щоб наші границі були відкриті. I shall stand for love, even with a broken soul, even with a heavy heart.